Так. Е, Же. Второй акт вийде десь 30 мая, 30 травня. І там буде озеро, там можна кидати що угодно. І не тільки там ще все, є ж будка. Де дом рибака стояв, там буде будка. Що ще? Ну, десь все, в принципі. А, ще, кстати, я ще забув вам казати, метель вийде. Акт. Ну, в принципі, все, більше в нас нема новостей, яких я вам ще на новості скидаю. Кстати, ще цього я не зняв відео по тому, просто не було времени, я не хотів коротше. Тому відео не буде, я не хочу знімати поки що відео. Ну, я точно вам говорю, що... Ну, коротше, не буде відео. Все, всім пока. Вот эти всі новості, які я вам говорив,